Як працюють освітні заклади в умовах війни, говорили під час всеукраїнського форуму «Нові виміри безпеки. Виклики та рішення». На нього приїхали приблизно 300 освітян зі всіх областей України. Серед них ректор Миколаївського університету Євген Трушляков. Він каже, його студенти навчаються онлайн, адже ви ж неодноразово обстрілювали. Миколаїв майже вже скільки там, 260 8 днів війни, і майже з оцих днів 245 були постійні обстріли. Причому це було дуже жорстокі обстріли. Наприклад, наш університет 15 липня влучили 5 ракетами, 3 з них прямих попадання, 2 біля, зруйновано головний корпус було. А 10 жовтня повторне влучання. І то, що ми відремонтували, відновили, було знову зруйновано, ми знову відновимо, все буде гаразд. Заступник директора Дніпропетровського обласного департаменту освіти Антон Демура каже, у його області освітні заклади працюють очно, онлайн чи змішано, залежно від території. Зараз школи Дніпропетровщини готують до зими. У нас всі заклади готові до зимового періоду за звичайною процедурою, а також дякуємо і нашим європейським партнерам, і іншим учасникам подолання нашої біди. Ми зараз забезпечуємо певні заклади і генераторами, нам надають і гуманітарну допомогу. Це дозволяє зробити так, щоб там, де є бомбосховища, де ми дітей виводимо в змішану або очну форму навчання, щоб в бомбосховищах, в об'єктах укриття були забезпечені і електроенергія, і генератори, ну і інші побутові умови. Міністр освіти Сергій Шкарлет каже, у якій формі працюватимуть заклади освіти взимку, вирішуватимуть громади. Поки дозволяє температурний режим і погода дозволяє нам вести освітній процес без переривання, ми його робимо. Адже ми не знаємо, яка буде зима. На сьогодні економія електро і всіх інших енергетичних ресурсів є в голову кута поставлена, наскільки в Україні війна. Ми сьогодні маємо можливість продовжувати освітній процес за рішенням засновників закладів освіти, а вже взимку будемо планувати далі трошки інший графік в залежності від того, як діти зможуть, який температурний режим буде в школах, який температурний режим буде на вулиці. І в цьому контексті я абсолютно підтримую голів об'єднаних територіальних громад, голів військових адміністрацій щодо індивідуального планування освітнього процесу, графіки освітнього процесу по кожному з регіонів України. Діана Качуровська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.